Кожного ранку, коли ми прокидаємося, готуємося до роботи, в душі готуємо сніданки, я даю 100%, що кожен із вас підспівує якусь певну пісню. Як це правильно робити, як співати, можливо, якісь поради сьогодні нам розкаже Надія Олексієнко. Це вокальний тренер та співачка. Доброго ранку, доброго ранку. Одразу там питання, те, яке я вже задавав, але щоб ви всі знали, співаєте в душі чи зранку, коли збираєтесь десь на роботу? Ви знаєте, я стільки співаю на протязі дня з своїми учнями, що вже в душі натхнення немає співати. От ви є засновницею школи вокальної. Скажіть, будь ласка, що саме ви там навчаєте? Як правильно співати? Можливо, даєте якісь підказки, розвиваєте талант людей? Чим саме ви там займаєтесь? Ви назвали усі аспекти, які входять до навчання. І найперше, що я даю натхнення. От. І в мене займаються як дітки, так і дорослі, тому діток я навчаю ставати артистами, а дорослим даю хвилю натхнення і навчаю, як це робити правильно. Так? Тобто це дихальні вправи, це робота артикуляційного апарату, і за допомогою розпівок ми стаємо співати краще і краще. Дивіться, якщо брати просто співи, це ми співаємо собі так в повсякденному житті. Що ще може дати нам ці тренування? Тобто ми вчимося співати, які ще бонуси і плюшки ми отримуємо від того, що ми вміємо співати? Крім караоке, да? Я розумію, я зразу знімаю це запитання, що в караоке 100 балів. Летить зразу. Ну, багато дорослих телефонують, і першим питанням вони що мене запитують? А можна прийти навчитися так, щоб можна було співати в караоке? Але спів має дуже багато переваг, і перше, це робота артикуляційного апарату. Ми робимо дуже багато скоромовок, і завдяки цьому вже в житті людина може красивіше розмовляти, її мова стає чіткішою, і це важливо не тільки для вокалу. По-друге, це дуже корисно для організму, тому що коли ми правильно дихаємо, цьому ми навчаємося на заняттях з вокалу, організм краще працює, і легені насичуються киснем, і менше ризик якихось захворювань дихальних шляхів, так? Тобто зараз я б сказав, бо навіть тоді вже кровосудинних, тому що вони дихають і так, і насичуються киснем. Так, тому зараз це напрочуд важливо у такий час, так? Ми маємо дбати про здоров'я більше, і завдяки урокам вокалу це нам допомагає. Третє, особливо діти, вони стають більш розкутішими, так? Тобто часто батьки хочуть, щоб дитина позбавилася скутості, так? Ну і діти, які займаються творчими направленнями, вони більш розвинуті. От. І взагалі це, так, знаєте, така пігулка від поганого настрою. От, тому що під час співу в нас виробляються гормони щастя такі самі, як під час вживання шоколаду, наприклад. Тобто одна пісня заміняє 100 грам шоколаду, правильно? Чи? Я думаю, що навіть не одну плитку. Не одну плитку. Ну, може бути передоз, так що ви будьте акуратним. Так що приходьте співати замість того, щоб їсти солодощі. Так, дивіться, у мене запитання. Як краще займатися в групі, чи все ж таки якісь індивідуальні заняття є кращими для того, щоб навчитися розкутувати себе? Я розумію, що, наприклад, треба розкутість зробити самовпевненість, і тільки тоді ти зможеш десь вийти. Безумовно, в першу чергу нам потрібні індивідуальні заняття, тому що викладач може дати певну увагу правильному диханню, правильному звуковиведенню, тому що цьому треба дійсно навчитися. От, ми навчаємо тому, що дихаємо, наприклад, ми не так, як у звичайному житті, так? Ми піднімаємо
ось так от плечики, так? От. Черево, коли, нет, правильно? Так, а коли ми співаємо, ми маємо дихати діафрагмою. Тобто ось так. От, тому всім оцим деталям, моментам краще навчитися на індивідуальних заняттях, а вже потім можна практикувати групові заняття. Особливо для дітей це дуже класно, дуже корисно, весело і класно. Якщо така людина, як я, має слух, тобто я розумію, що коли вступати, але я не вмію співати зовсім, абсолютно. Якщо люди почують, як я співаю, втікайте, якщо ви хочете бути здорові і з хорошою психікою. Це невеличкі поради. Чи можна навчити мене співати красиво? Ви ж вмієте говорити? В цілому так. Так, якщо ви вмієте говорити, то співати ви точно зможете навчитися, тому що це комплекс вправ, так? Ми точно так само тренуємо ці м'язи, як ви, там, наприклад, йдете до спортивної зали, так? Ви тренуєте прес, біцепс і все інше, так? От. Тобто це такі ж самі м'язи, які можна тренувати. От. Тому часто приходять люди, які ніколи в житті не співали, але, наприклад, мріяли, а в дитинстві батьки казали: «Ой, не співай, будь ласка, закрий рота, тому що це кошмар, неможливо слухати». От, і такі люди мають оцю мрію в дитинстві, і вони приходять до таких студій, яка є в мене сьогодні. І навчаються. І навчаються. От, тому якби не було результату, і люди не могли навчитися, то я думаю, що моя школа не була б успішною на сьогодні. А на вашій практиці були такі люди, які прийшли, і ви розумієте, що от нічого там не вийде. Ніяк. Тобто людина абсолютно далека від цього всього. І ви там продовжили заняття, чи все ж таки ви казали, іди займися малюванням. Жодного разу я так не казала. А приходити, такі люди так приходили. Але моя задача, як тренера, так, все ж таки побачити якесь зернятко, яке зможе розпуститися, так? Безнадійних людей немає. Я вам казала, що все ж таки, якщо людина здатна розмовляти, вона заспіває. От, просто я кажу, що яку ціль ви бачите попереду, так? Якщо ви хочете відразу йти на голос країни, відразу, щоб у вас було там купа фанатів вашого співу, можливо, цього не буде. Да. Але заспівати так, щоб сподобалося вам і слухачеві, це я дати зможу вам. От наступне запитання, так само особисто від мене. Одного разу я сидів біля кабінету, де співи були, і годину часу на одній тій самій пісні людину вчили співати. Ви так само практикуєте? І чи не надоїдає ця пісня за один день? Так само я працюю. Чому? Тому що, безумовно, людина, коли приходить, вона хоче співати 10 пісень за одне заняття, але толку від цього не буде. Тому ми беремо пісеньку і по буквально маленькій фразочці розучуємо цей матеріал для того, щоб це було дійсно продуктивно. Так? Тобто краще взяти одну чи дві пісні і вчити її там декілька місяців, наприклад, от, ніж заспівати 10 і не отримати нічого. А було у вас таке, що ви чуєте, ваш сусід співає жахливо, ви даєте йому візитку, кажете, що прийди до мене на заняття, і через місяць людина вже може співати прекрасно, і ви такі: о, це мій учень. Ви мені дали дуже класну пораду, я ще цього не робила, але, можливо, на майбутнє мені знадобиться. На сьогоднішній день в мене достатньо плотний графік, тому я не можу комусь запропонувати прийти до мене на заняття. От, якби... Тобто до вас ще потрібно записатися, і ви кажете, коли у мене є вільний час? То... Безумовно, ого. Безумовно. На сьогоднішній день у мене немає вільних годин, але якщо людина там хоче, я кажу, зачекайте, будь ласка, там місяць чи декілька, наприклад, якщо я готую студента до вступу до музичного вузу, так? І я розумію, що там з вересня, наприклад, у мене звільниться оця годинка, тому що людина, яка готується до вступу, вона стане студентом, і в мене буде вільний час для когось. А скільки приблизно триває сеанс, тобто скільки занять потрібно для того, щоб стати
як в англійській мові кажуть, а один рівень, типу, щоб почати більш-менш співати? Це дуже індивідуально, тому що у всіх у нас різні дані від природи, а це дуже такий вагомий момент. От, тому комусь треба буквально декілька занять, тому що людина вже з музичним слухом, він там чує нотки, ти йому там даєш тональність, і він все в нього добре. От, а хтось не чує взагалі, і це прямо так зернятку до зернятка треба пропрацьовувати, так? Тому комусь треба декілька занять, а комусь і не один рік. Я знаю, що ви працюєте з дітками, в яких є погана дикція. І, тобто ви вокалом якось робите, щоб вони краще почали розмовляти, правильно? Звичайно. Ви, я впевнена, чули про те, що для дітей, там, наприклад, які заїкаються, чим раніше дитина почне займатися вокалом, тим більше в неї шансів на те, щоб вона позбавилася цього недугу. От, тому заняття з вокалу просто це найперше, ну, можливо, не найперше, перше це лікарі, так? От. А от заняття з вокалом, вони плюс-мінус потрібні настільки ж, наскільки звертання до лікарів. Це більше психологічна дія, чи це, можливо, якась практика так впливає на це? Певно, що практика, тому що коли дитина проспівує це дуже повільно, вона не заїкається. От, тому вона чує, як це проходить так, коли, ну, під час співу, так? І вона прилаштовується до цього звуковиведення. Тому ми робимо усі вправи просто дуже повільно, беремо пісеньки, заповільнюємо звичайний темп, і вони ось так співають і не заїкаються. А для дорослих така практика підходить? Чи дорослі все ж таки вже, вибачте, пробачте, пісня закінчена? Ну, краще почати з дитинства, тому що чим пізніше почати цим займатися у дорослому вже віці, тим менше шансів. Але так само треба спробувати, тому що ви ж розумієте, що коли така проблема... Якщо не пробуєш, ти не будеш знати, чи ця проблема вирішується. Да. Досить цікаво. Ось, які практики ви найчастіше робите? Ось, можливо, якісь експерименти в своїх вокальних уроках? Моє заняття будується на певному такому конструкторі. Спершу ми розспівуємося, потім ми робимо дихальні вправи, потім ми робимо скоромовки, потім ми працюємо з матеріалом. Ось так будується 50 хвилин заняття. Так. Ого, досить цікаво. Ми дякуємо Надії Олексінки. Нагадаю, що це інструктор з вокалу. Якщо вам потрібно підняти свій вокал, ви хочете співати красиво, звертайтеся до неї, поки в неї є вільні години, через півроку. А ми дякуємо вам за те, що ви переглянули це відео. Не забуваємо поставити ось такий жирний лайк, написати якийсь коментар для того, щоб наше відео піднімалося в рейтингах. І якщо воно вам максимально сильно сподобалося, не забудьте перекинути це відео своїм друзям для того, щоб вони також побачили і дізналися багато корисної інформації.